Керівництво Закарпаття провело планову робочу зустріч з угорськими колегами. На порядку денному – питання оптимізації роботи пунктів пропуску. У зв'язку з утворенням черг на українсько-угорському кордоні з автомобілями, які ввозять для розмитнення на територію України. Тож, за результатами роботи на двосторонній зустрічі, домовились про ряд заходів для забезпечення швидкого оформлення документів та підтримки тих, хто очікує в черзі. Комплекс вжитих заходів дозволить збільшити кількість оформлених транспортних засобів майже вдвічі – з 542 до 806 машин на добу.